вибудовується буквально на очах. Донецьк, який ще донедавна йшов на рекорд всіх сезонів за кількістю сказаних «так», з кожною хвилиною все глибше занурюється у прірву провалів. Сирувато-сирувато. Ні. Не красиво. Із глубинки в Москву. Це все плохо, взагалі. В житті є головне – обрести щастя. Пісню ти виконав погано. Ну, побаюся вас. А чому не боятися? Ну, в крайньому випадку скажу ні. І, в принципі, для подальшої історії в п'ятому сезоні я кажу вам ні. Ну, как-то все мимо. За то, что жизнь мне предоставили, хоть бы... Чему ты так виднися? Неповажно до нас. Со звуком какие-то проблемы просто были. Я впервые с таким сталкиваюсь. Мне не стыдно нифига. Это все было как в стиле, что попало. Книжки о любви. Ужас какой-то. Ужас. Мізиця дурня на сумову. А що? Ви хочете, я ще розповім? Не дуже вже хочу, скажу тобі відверто. Ти б у нього дали, звісно, шанс. Та не дай Бог. І голосуємо, я говорю ні. Ні. Три ні. Боюся ще кілька таких виступів, і судді просто втечуть за столу. Треба негайно рятувати ситуацію. О, це кінець.